без паспорта, без огородження та без розуміння, що під їхніми вікнами будується. Мешканці будинку за адресою Гагаріна, 49, близько місяця не можуть знайти спільної мови із новим сусідом. При такому великому виборі навколо лежащих магазинів нас, жителів, виникло питання, а що ж це будується? І коли ми почали наче більш з'ясовувати, ми побачили, що будується щось на розсуд власника цього приміщення. Тетяна проживає у цьому будинку ще з дитинства. Розповідає, ні голову ОСББ, ні мешканців не попереджали про проведення будівництва. Власники з нами не зустрічались, на контакт будь-який не виходили. З нашим апелюванням того, що стіна має пошкодження, тріщину, бо це старий будинок, не було належного обстеження, визвана комісія, яка би дала якийсь чи дозвіл, чи взагалі подальші дії можливі чи неможливі. Люди далі продовжували. Олег, окрім того, що є мешканцем цього будинку, ще й має спеціальність інженера-проектувальника. Тому, за його словами, ці сходи тут стоять незаконно. Щоб йому отримати містобудівні умови і обмеження на цю ділянку і на цей ганок, який він робить, він повинен оформити документи на землю. Тобто якусь право власності, на чому це все діло. Це номер раз. Номер два – документація оформлена невірно, та, яка подана. Там немає печаті відповідно головного інженера проекту, який бере відповідальність на себе за правильні рішення. Голова ОСББ спільно з мешканцями будинку вже неодноразово писали заяви у різні інстанції. Втім, будівництво, зазначає, продовжується і надалі. На сьогоднішній день перша квартира має статус житлової квартири, але житлова квартира вже винесена фактично за межі її на фасад. Уже будується вхід і вже будуються всі роботи, ведуться будівельні. Ми вже написали не одну заяву, але ситуація досить неприємна для всіх. Для отримання інформації щодо реконструкції квартири номер 1 мешканці будинку зверталися також і в управління житлово-комунального господарства. Питання видачі дозволів, контролю діяльності об'єктів будівництва відноситься до повноважень управління Державного архітектурно-будівельного контролю Рівненської міської ради. І ми відповідно направили їм лист і запит щодо надання інформації. В управлінні Державного архітектурно-будівельного контролю повідомили, що усі документи власника квартири в порядку. Власники квартири номер 1 чи власник квартири номер 1 за адресою вулиця Гагаріна, будинок номер 49, отримав в управлінні містобудування і архітектури містобудівні умови і обмеження забудови земельної ділянки на реконструкцію квартири номер 1, багатоквартирному житловому будинку на вулиці Гагаріна 49 під торгово-офісне приміщення в місті Рівному. 2 грудня власник квартири подав повідомлення про початок виконання будівельних робіт. Своїх сусідів, запевняє чоловік, про свої наміри повідомляв. Ми показували голові ОСББ, показували документи. В нас їй надавалися копії. Перед тим, як переводити, з нею зустрічались, показували їй проєкт. Вона була взагалі, казала добре. Перед тим, як ми купляли квартиру, ми повідомляли, що ми будемо купляти під комерційне. Ми їй дзвонили, ви не проти, що в нас такі плани. Вона сказала добре. Адвокат Анатолія Мельника додає, усі роботи виконуються законно. І сходи, які виходять за межі квартири, мають право там розміщуватися. На виконання вказаних містобудівних умов ми розробили проєкт і подали відповідне повідомлення про початок виконання будівельних робіт. У зв'язку з тим, що категорія складності тут СС-1, вона не передбачає отримання якогось дозволу. Тобто ми вправі були виконувати будівельні роботи з моменту, коли ми повідомили про це через НАП «Україні містобудування та архітектури». До слова, перевірити законність проведення будівництва наразі ніхто не може. Адже з 13 березня 2020 року Державна архітектурно-будівельна інспекція не може здійснювати перевірки через мораторій на них уряду. Ольга Мосійчук, Павло Стецюк. Новини Рівного.